Далі про активістів Червоного Хреста. У Донецьку їх викрали і силою утримували у підвалі навпроти обласної адміністрації. Надзвичайні новини зустрілися з одним із бранців, щойно того звільнили. Чоловік розповів, що його викрали представники так званої Донецької Народної Республіки. Волонтером Червоного Хреста Ігор працює вже 15 років. Він ходив під кулями на Майдані і отримав поранення на Грушевського. Коли запропонували поїхати на Схід, чоловік не вагався. Окрім допомоги постраждалим, він мав доправити до Києва два медичних автомобілі, які передали із Німеччини. Саме з них усе і почалося. Прямо із стоянки машини викрали сепаратисти. Коли Ігор намагався з'ясувати, куди вони поділися, його та ще 8 членів Червоного Хреста взяли у полон. Мы все знаем про вас, вы шпионы. На машине обнаружена супер установка радиосвязи. Они постоянно на нас пробовали несколько версий. Как же ж оправдать воровство машины Красного Креста? Зі зв'язаними руками волонтерів ставили на коліна і примушували роздягатися. Людей хотіли колоти наркотиками. Двох бранців побили. Они били его прикладами по лицу, лежащего на земле, в этом бетонном сооружении, там 2 на 1,5. Серед затриманих волонтерів був француз. Коли запахло міжнародним скандалом, сепаратисти відпустили заручників. Після цього случая непонятно, как вообще может Красный Крест работать, вот, выполнять свою гуманитарную миссию, как он может возить продукты, как он может доставлять лекарства. Українські волонтери неодноразово працювали в гарячих точках за кордоном, але такого, що брали у полон, ніде не було. Це волонтери, їм за це ніхто нічого не платить. Людина, яка працює в Червоному Хресті, носить емблему, вона знаходиться під захистом Женевських конвенцій. Із Донецького офісу Червоного Хреста бойовики забрали рації, а у своїх бранців – гроші. Доля викрадених медичних автомобілів невідома. Вони стояли на стоянці біля аеропорту, там були під охороною і так далі, але ж приїхали сепаратисти, як їх назвати, в супроводі міліції. Це теж дуже прикро і визиває якісь, так сказати, незрозумілі догадки. Полонені волонтери розповіли, що міліція не тільки нічого не вдіяла, а ще й допомагала сепаратистам. Але попри ризик для життя, відмовлятися від своєї місії люди не збираються.